цій землі, дорогі брати і сестри, ми живемо в вимірі часу. Так Богу було угодно. Бог, ми знаємо, він не живе в вимірі часу. Але так було угодно Богу дати людям цей час, що ми відрізняли день від дня. Ми бачимо, день міняє ніч, ніч міняє день. І все складається з секунд, хвилин, годин, днів і тому подібне. Ми це знаємо. І Псалом 90-й, 10-й вірш говорить: «Час швидко минає, і ми відлітаємо». Куди ми відлітаємо, дорогі брати і сестри? Ми це знаємо, коли ми відлітаємо. Ми знаємо, куди ми готуємось. Безумовно, це є алегорично. Але прийде час, коли прийде Господь за нами, і Він прийде за своєю невістою церквою. І ми тоді дійсно вже, в прямому значенні цього слова, ми відлетимо. І Слово Господнє говорить, і ті, що в гробах, і коли прийде, можливо, Господь застане когось живого, в живих нас, написано, вмить ока ми перемінимось. І так ми будемо з Господом навіки. І це радує нас сьогодні. Це дає нам, можна сказати, цей новий настрій, такий добрий настрій, що Господь, Він є завжди вірний своєму слову, Він ніколи нас не залишає в будь-яких ситуаціях нашого життя. І якщо в нас є все окей, все є добре в нашому житті, це є дуже добре, дорогі брати і сестри. Але коли в нас є все в порядку, то ми трошки інколи забуваємо. Ми забуваємо, що не у всіх я так, можливо, як і в нас. Ви знаєте, ми є люди, як я вже сказав. І коли ми ситі, ми думаємо, що так всі люди ситі, що так всім дуже добре на цій землі. Якщо ми маємо роботу, ми це рахуємо за нормальне, і ми думаємо, що і це так повинно бути, це добре, коли ми маємо роботу. Але не у всіх є робота, дорогі брати і сестри. Якщо ми маємо одяг, то ми думаємо, що ми теж, що так само всі люди мають цей одяг, мають цей достаток, все необхідно. Якщо ми маємо дах над головою, то також ми думаємо, що всі люди це мають. Якщо ми маємо здоров'я, то також думаємо, що всі це мають. Порою ми задаємо собі питання: Господь, чому це чи інше трапляється в моєму житті? Тому що Господь, Він бачить, що потрібно трошки інколи нам, можливо, дати такий якийсь перерив, що ми задумали, що ми оцінили те, що ми маємо, те, що ми не маємо. Ми є люди-максималісти. Один брат, я знаю, він сказав, якщо ти хочеш собі спортити настрій, то ти подивися на тих, ну, треба далеко йти, на своїх, можна сказати, людей, тих знайомих, рідних, близьких, які є попереду тебе. І ти собі спортиш настрій, тому що, можливо, вони щось більше вже досягли в своєму житті. Але якщо ти каже, хочеш підняти свій настрій, то ти подивися тих, що ззаді тебе. Що ще, можливо, відстали від тебе, що все не так погано є. Це є такі, можливо, наші людські рекомендації. У Господа є інші трошки рекомендації. І я не хочу вдаватися сьогодні в статистику, кому є сьогодні добре, кому є погано. Тому що немає для цього часу. Але я думаю, що ми це знаємо. Ми слідкуємо за новинами, ми слідкуємо за подіями, які навколо нас. І ми знаємо, що не всім є так добре, не всі мають працю сьогодні, не всі мають достаток, можливо, не мають на цього першого необхідного, те, щоб спожити, те, що потрібно нам поживо для нашого тіла. І статистика говорить просто, що мільйони людей сьогодні не мають цього, не мають праці, не мають. А якщо мають, то навіть мають стільки достатньо цих фінансів, щоб просто прокормити себе, щоб просто не померти з голоду. Ми знаємо, що на все, безумовно, є причина, на все є Божа воля. І Слово Боже говорить, що Господь, Він тримає все під своїм контролем, все в своїй руці. Є, можливо, якась соціальна нерівність, несправедливість, тому що ми живемо в такому світі, де є несправедливість, і соціальна, можливо, і інша несправедливість є, яку ми просто бачимо, інколи, як Слово Боже говорить, що гамують цю справедливість своєю несправедливістю, цим перевернутим розумом. Є політична нестабільна ситуація, війни, розрухи, вони також приводять до того, що люди мають якісь полишення, мають якісь недостатки. Безумовно, основною причиною всього ми розуміємо, що є гріх. Відколи гріх прийшов на землю, почалась розруха. Ми знаємо, що Бог, ви знаєте, коли дітям в недільній школі об'яснюють, кажуть, Бог, Він є той, котрий, не знаю, як українське слово, по-русски, созідатель. Він це все планує добре. Він створив все добре. І Слово Господнє так нам говорить. А диявол, він якраз цей розрушитель, який все прийшов для того, щоб розрушити.
І ми живучи в цій країні, давайте ми чесно скажемо собі і признаємо, що ми не завжди переймаємося цими питаннями. Ну, можливо, сказати, як я вже сказав, ті, що десь далеко від нас, можливо, які нас не стосуються. Ми не завжди переймаємося тими людьми, хоч, можливо, ми єдин, коли можемо, чи навіть допомогти якомусь ближньому, чи навіть рідному десь там, в краї, звідки ми приїхали. Не завжди це нас, тому що така є людська натура, коли її добре, вона забуває, коли їй було не дуже добре, можливо. Так, ми бачимо, не тому, що ми не знаємо, можливо, що десь погано людям. Так, ми бачимо, як я вже сказав, ми слідкуємо і по телебаченню. Ми знаємо з різних джерел інформації. Інформації достатньо на сьогоднішній час. Але ми не завжди співчуваємо. Ми не завжди думаємо. Це десь там далеко, ми думаємо. Це десь там на Близькому Сході, якась там нова Ісламська Республіка. Там десь Турція, Ірак. Ми так трошки знаємо географію. І ми так кажемо, ну, ми співчуваємо. Безумовно, це погано, коли війна, це розруха. Хто пережив, він знає набагато краще, я думаю, як ми, інше покоління. Там якась нова хвороба виникла. Ну, ми трошки з тривогою. І що ми переживаємо? Ми переживаємо, не дай Бог, що вона до нас не добралася. Не дай Бог. Ну, безумовно, це погано, звісно, коли така хвороба, яка невеликовна, вона може прийти і в наш край. Хоча різні вже є, різні є слухи, вона десь там поширяється. Дорогі брати і сестри, це не повинно і також нас хвилювати. Ми люди, ми переживаємо це, нас це хвилює, але це не повинно закрадатися і бути, можна сказати, на першому місці в нашому серці, тому що ми знаємо, хто контролює любу хворобу. І ми заспокоїмо себе, живучи в цій країні, ми заспокоїмо себе, ми говоримо, ну, я не знаю, інколи я задаю собі таке питання, Господь, чим ми краще були від тих людей, навіть тих, що залишилися там в цьому краї, чи в Росії, чи на Україні, чи в Білорусі, що вони не поїхали, і зараз вони жаліють, що вони не могли поїхати, тому що і в цей край, де ми жили, на Україну, хто міг коли подумати, що прийде туди війна? В центрі Європи ніхто не міг подумати, що буквально за рік часу, ще рік часу, там було все мирно, спокійно. Ну, була не політична, нестабільна ситуація. Була, можливо, нечесна, неправдива влада чи люди при владі. Але ніхто не думав, що так розвиватися буде ситуація, дорогі брати і сестри. Але, як я вже сказав, нічого просто так не буває. У Бога все під контролем. Світ сьогодні глобалізований. Дорогі брати і сестри, ми живемо в цій країні, як я вже сказав, і думаємо, що так буде завжди. Але не завжди так буде, дорогі брати і сестри. І Слово Боже нам це говорить, коли ми читаємо, вникаємо, коли ми слухаємо навіть проповіді, хто не має, можливо, часу читати, що не є дуже добрим. Ми знаємо, що в цій країні є добра медицина, ми себе цим, можливо, тішимо. Є страховка добра, соціальні забезпечення. Навіть якщо я втрачу працю, то мені держава допоможе, якийсь час дадуть мені допомогу. Пізніше я знайду іншу роботу. Так, це все є, дорогі брати і сестри. І це є правда, і на сьогоднішній день це є. Є можливо, як ми говоримо, ми в країні, яка, ну, на передовій в цьому світі. В країні, країна, яка має, ну, добру армію, добру зброю. Сьогодні це все є, працює на цьому, якраз в цей день, сьогодні ми це все маємо. Але хто, дорогі брати і сестри, може дати цю гарантію, це запевнення, що буде так завжди, що буде так завтра, що буде через місяць, через півроку, через рік? Я думаю, що ніхто не наважиться це дати. Навіть і президент цієї країни або великі мужі цього світу, вони не можуть цього дати. Тому що, як я вже сказав, Господь, один Господь, він все тримає в своїй руці під своїм контролем. Світ сьогодні, як я вже сказав, він є пов'язаний між собою, він глобалізований. І ми це могли побачити, коли була ця криза. І ми навіть не знаємо, звідки вона прийшла, ця криза. Тому що ми багато не можемо в цьому житті. Ми є люди, і ми підчиняємося законам. Є мужі, великі мужі в цьому світі, які роблять цю політику, яку, можна сказати, керують. І ми тільки робимо те, що ми можемо робити, те, що ми зобов'язані робити, те, що нам нав'язують навіть інколи робити, і те ми робимо. Але нічого просто так не буває. Це маленьке було таке потрясіння, ви знаєте, ця криза, економічна криза, десь більша, десь трошки менша. Я думаю, що Господь просто хотів дати таке своє застереження. Хоч для цієї категорії людей, можливо, не всі, я думаю, не всі це зрозуміли. Хоч для цієї категорії людей, ще на сьогоднішній день, яка, можливо, відрізняє, як Слово Боже говорить в багатьох місцях, праве від лівого, дорогі брати і сестри. І тема моєї сьогодні проповіді, я би хотів трошки якраз, зробивши такий
можливо, короткий чи не короткий вступ, я би хотів поговорити про наші відносини з нашим Господом. І темою моєї проповіді буде «Віднови свої відношення з Господом». Я хочу прочитати послання святого апостола до римлян, 12 розділу з 1 вірша. «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість». Апостол Павло до римлян, він пише, ми дуже часто читаємо це місце, і ми розсуджували, і на домашній групі, можливо, не один раз, і ми деколи розсуджуємо над цим Словом Божим, що апостол Павло, він чітко і конкретно, і тут багато не потрібно тлумачити це слово, тут чітко і конкретно він говорить, що через Боже милосердя, через те, що Бог є милосердний і добрий до нас, він відкрився нам свого часу, і ми це розуміємо, ми це знаємо. Він каже, повіддавайте ваші тіла в жертву живу, угодну Богу. І каже, не стосуйтесь до цього віку, до цього світу, дорогі брати і сестри. І тому я зробив такий вступ, що ми не забували, і що ми пам'ятали, що не завжди так буде, те, що ми переживаємо і маємо на сьогоднішній день. Дорогий брат і дорога сестро, чи ми розуміємо на сьогоднішній час, я собі задаю це питання в першу чергу і задаю кожному з нас, задайте собі це питання, чи ми розуміємо час, в якому ми живемо? А так дуже важливо треба, це потрібно нам, розуміти час, щоб не запізнитись, щоб не зробити неправильних речей. Ви знаєте, якщо ми розуміємо час, це є дуже добре, тому що ми не будемо робити неправильних дій. І я завжди говорю, Господь, коли в мене є якісь серйозні плани чи якісь серйозні рішення, ми потрібні це узгодити нам з Богом. Тому що Господь так сказав, що на все нехай буде воля Твоя. Отець Небесний, так говорив Ісус, нехай буде воля Твоя. Коли в нього був серйозний вибір, і було дуже важко йому там в Гефсиманському саду, але він сказав, нехай буде воля Твоя. Якщо ми відносимось до всього, що ми маємо, що ми, як ми відносимось, дорогі брати і сестри, до всього, що ми маємо? Події, які стрімко розвиваються, про які я говорив, тільки трошки я говорив, я думаю, ми знаємо більше те, що відбувається навколо нас, і ми ще не знаємо, що відбудеться. І ми не повинні цим дуже перейматися. Але події, які відбуваються навколо нас в цьому світі, от в мене таке питання було до себе, чи воно щось мені говорить? І я заглянув в своє серце, і я не знаю, як вам, дорогі брати і сестри, але мені воно говорить про багато. І перш за все, воно мені говорить, що потрібно бути готовому. Готовому до чого, хтось може дати запитання. Ви знаєте, люди, коли почують якісь такі події, вони завжди до чогось готовляться. Біжать в магазини, скуповлюють продукти, скуповлюють все, щоб прожити якісь. Люди чогось чекають, люди сьогодні в страху, люди в такій депресії, люди в невірстві, вони не знають, кому вірити вже після цієї кризи, після цього, як і на таку країну, як Америка, було, як можна сказати, таке покушення, де ці будинки впали, ніхто не міг подумати, що таке може бути. Може бути ще й більше, дорогі брати і сестри. І буде ще воно більше. Нам треба бути готовим до чого, дорогі брати і сестри? А готові нам потрібно бути до нових викликів, які обов'язково прийдуть. Вони прийдуть на церкву. І, можливо, прийде час. І ти згадаєш це слово, яке ти слухав сьогодні, 26 жовтня 2014 року. Готовим потрібно бути не тільки до нових викликів, але до випробування нашої віри. Тому що так слово Господнє говорить, що віра наша, вона повинна бути випробувана. Буде випробувана віра народу Божого. І сьогодні ми говоримо в першу чергу про віруючих людей, про тих, які пізнали Бога, які пішли за ним, які довірились йому. Я не хочу згущувати краски чи когось лякати. Я говорю, на основі Слова Божого, хто мені не вірить, я прошу вас, прочитайте Слово Боже і довіртеся йому. В Луки, 13 розділ, 17 вірш, ми читаємо місце, яке ми дуже добре його знаємо, яке є записане 3 Луки, 3 розділ, 17 вірш. У руці своїй
Він має віячку, тобто Христос, Син Божий. І перечистить свій тік, пшеницю ж збере до засіків своїх, а полову попалить у вогні невгасимім. Слово Боже чітко дає нам зрозуміти із цього місця Писання, що тільки добірне зерно, яке має вагу, таке тільки зерно потрібне нашому Господу. Йому не потрібно пусте зерно. Ви знаєте, що є і пусте зерно. А тим більше йому не потрібна полова. Тут чітко третій вірш говорить, а полову попалить у вогні невгасимім. Полову спалять. Що потрібно нам для цього, дорогі брати і сестри, щоб бути цим добірним зерном? Перше, як я вже сказав, і це є тема, я би хотів, щоб ми запам'ятали це сьогодні. Хоч запам'ятайте те, це дуже просто, це не є таке складне слово, що нам потрібно відновити або обновити свої відносини з нашим Господом. Можливо, сьогодні, як ніколи, дорогий брат, дорога сестро, тобі потрібно переглянути свої відносини з Богом. Зупинись, дорогий брат, сестро, і подивися, і дай чіткий аналіз, зроби чіткий аналіз або чесну оцінку твоїм відносинам з Богом. Які вони в тебе? Чи вони взагалі в тебе є, ці відносини? Що означає мати відносини з Богом, дорогі брати і сестри? Я думаю, ми це знаємо. Це не просто, багато людей, вони не мають правильного розуміння, що значить мати відносини з Богом. Це не просто прийти в церкву, побути на зібранні один раз, чи два, чи навіть 10 раз. Ти можеш ходити кожен день на всі служіння, але можеш не мати відносин з Богом. Це є особисті відношення, які нам потрібні з Богом. Коли ми, чоловік і дружина, живемо в нашій сім'ї, і ми не маємо відносин, коли дружина просто виконує свої обов'язки, вона готовить їсти, вона кидає в прачку і тому подібне, все робить, прибирає дім, чоловік приносить зарплату, і в них немає ніяких відносин. Хіба це є нормально, дорогі брати і сестри? Ні, це не є нормально. Коли хлопець починає зустрічатися з дівчиною, так він дарує, можливо, їй квіти, він запрошує її, можливо, десь в ресторан чи в кафе, але в них немає цих відносин, немає цього почуття, немає цієї любові. Я не рахую, що є там відносини. Це є просто, як ми кажемо, формальність. Відносини – це є особисті відносини. Відношення є коли є ця взаємна любов, коли є ця повага, коли є порозуміння, коли є вірність, чесність, відкритість, коли немає лукавства, коли немає обману. Дорогий брат і сестро, чи ми маємо сьогодні ці відносини з Богом? Якщо ми не маємо цього, то потрібно щось поправити. Господь сьогодні, Він хоче, Він чекає, щоб ми мали з Ним ці відносини. Він являє свою милість до нас, до кожного з нас. І Він хоче мати з тобою ці особисті ці зустрічі з тобою, Він хоче мати кожен день в твоєму житті. Згадай, якщо ти не знаєш, тому що люди, можливо, вони не знають. Ви знаєте, сьогодні люди, недавно я чув одну проповідь одного брата, і він приводив дуже цікавий приклад, який глибоко запав в моє серце. Якщо не помиляюся, брат був з Білорусі, і він говорив, що в них в церкві, в них в об'єднанні, в їхніх церков, був один брат, який покаявся недавно, молодий служитель, він став служителем. Він був дуже успішним, він був дуже активним, він був дуже обдарованим. Доручили йому церкву, і він дуже гарно там служив. Пізніше він відкривав другу церкву, і ще одну він відкривав багато церков, його дуже любили. Але захворів його син, і він засмутився, але син його помер. Пізніше захворів він сам, цей служитель. Це була істинна історія, яку я недавно почув на проповіді одного брата з Білорусі. І він каже, я пізніше відвідував його дуже часто в цій лікарні, де він був. Я не знаю, яка хвороба, він не сказав, яка була в нього хвороба, але була дуже серйозна хвороба. І, можливо, це був рак, тому що він помер пізніше. І він каже, коли я відвідував його, коли я приходив, відвідував його в лікарню, каже, він був дуже засмучений. Він каже, що я неправильно зробив. Він розумів, що така Божа воля є на це, і він був готовий відійти у вічність. Він був готовий, каже, але в нього був цей смуток і тягар був на серці.
І одного разу цей брат сказав, цей брат-служитель, старший служитель, він каже, він мені признався. Він каже, брат, що, каже, скільки я служив моєму Господу, скільки я служив моєму Богу. І я його ніколи не знав, як свого особистого батька. Я завжди знав його, як свого господина, він говорив по-російськи, як свого Господа. Він каже, він сказав мені робити це, і я пішов, я робив це. Мені сказали виконувати це, я сказав, єсть, і я пішов виконувати. Я відкривав, я служив, я скільки робив, я скільки міг, я робив. Я пізнав свого Господа, як свого доброго господаря, якому я повинен служити. І він каже, в нього був цей тягар. І цей брат казав, я молився за нього. І каже, одного разу, я їдучи на машині, цей брат, старший служитель, він говорить, їдучи на машині, він подзвонив мені, каже, цей брат, і він каже, чи ти їдеш на машині? Він каже, так. Він відчув, напевно, що він їде в транспорті, він каже, зупини машину, я хочу тобі щось розказати. І він каже, він почав виливати цю радість. Він сказав, сьогодні Господь мені відкрився, як мій небесний батько. Сьогодні він мені відкрився перший раз. Яка ця радість, коли я пізнав, що він є мій небесний батько. Дорогий брат, дорогі сестру, можливо, ти знаєш його з іншої сторони. Можливо, ти не знаєш його як свого небесного батька. А він хоче мати з тобою ці відносини, як батько має зі своїм сином. Чи маєш ти це відношення до нього? Як ти відносишся до нього? Можливо, ти тільки прибігаєш і кажеш, батько, мені потрібно це чи це. Порою ми, дорогі брати і сестри, і більшість так, давайте ми себе побачимо в цьому, як ми більше хочемо Господнього, чим Господа. Ми шукаємо більше Його. Ми дуже рідко шукаємо мати відношення з Ним. А Він хоче мати ці відношення. Він хоче мати відношення, як сина з батьком. Він чекає. Ви знаєте, коли я згадую цю притчу про цього блудного сина, і мене більше навіть вражає оце відношення старшого сина інколи. Хоч там воно більше націлено на це, як син старший, як молодший син, як він відійшов від батька. Дуже гарна повчальна ця притча. Але старший син, коли повернувся його молодший брат, він зовсім не був радий. І пізніше він говорить батькову, ніби з таким сумом, ніби з таким тягарем в серці. Він говорить, скільки раз я ніколи не порушував. Все, що ти мені говорив, я виконував. Всі твої повеління. Я ніколи не порушував ні одного твого наказу, твоєї просьби. Але ти ні одного разу не дозволив мені зарізати це теля чи це ягня і мати якісь, можливо, зі своїми друзями мати цей добрий час. Він не знав серця свого батька. А він сказав, сину мій, все, що моє, воно є твоє. Ти можеш цим користуватися. Дорогий брат, дорога сестра, ми маємо право сьогодні приходити до престолу благодаті Божої, тому що Він віддав свого Сина, Ісуса Христа, дорогий брат, дорога сестра. І давайте ми не будемо такими егоїстичними християнами, що ми тільки чекали те, що Він нам дасть. Ми тільки кажемо, Господь, ми хочемо благословіння. Так, Він має це благословіння. Він має надлишок цього благословіння. Його комори повні цього благословіння. Але Він хоче мати цю зустріч з тобою. Він хоче мати ці відношення. Якщо ти не знаєш, з чого почати, тому що багато людей, вони просто не знають, з чого почати. Ти просто згадай, скільки раз Господь являв милість свою в твоєму житті. Скільки раз Він виходив тобі на зустріч. Ви знаєте, коли я думав над цією темою, просто Господь дав мені її на серце. Ви знаєте, я просто плакав перед Богом. І я згадав, як були втрачені мої відносини з Господом. Був час, коли я мав дуже гарні відносини з Господом. Бог хрестив мене Духом Святим 15 років. Проходив час, і я мав дуже гарні відносини з Богом, 15 років. Бог хрестив мене Духом Святим. Але пізніше пішло життя, пізніше після цього, як я поступив в училище, я хочу просто таке коротке свідоцтво сказати і буду закінчувати. Як я поступив в училище з нашими братями, християнами, ми мали добрі відносини, ходили в церкву, але це був такий тінейджерський період. Тінейджерський період, як в кожного з нас. І ми дуже поганого нічого не робили. Але в мене не було дуже бажання великого ходити на зібрання.
Ми в центрі міста Львова, ми там створили собі свою таку компанію, тому що ми хотіли, як хлопці, мати якісь відношення, зустрічатись. Але пізніше ми почали робити речі недобрі. Ми не робили нічого поганого, не було тоді. Слава Богу, я дякую, що в цей час не було ще, можливо, наркотиків. Можливо, ми робили якісь недобрі справи. Ми ходили в кіно, ми ходили на дискотеки, хоча це ніколи мене не вабило. Хтось з нас курив, почали випивати, можливо, хтось. Воно мене ніколи це не вабило, я займався спортом. Ні, це куриво, я старався не курити, тому що я займався спортом. І це були наші браття. Це були наші браття, ми собі створили і назвали, це була така компанія «Наша Запад». Ми створили цю компанію в центрі міста Львова, в Жовтневому переулку, ми там завжди збиралися. І чим більше я почав втрачати ці відносини з Богом. Ви знаєте, але пройшли роки, прийшов час йти в армію. Ви знаєте, я був тоді дуже великим героєм, був тоді час такий, коли забирали в Афганістан. Мій брат старший, він пішов в армію, батьки допомогли, щоб його, як казали, устроїти десь. Він служив на території України, щоб не попав в Афганістан. Така мама хотіла віддати свого сина на війну. І я розумію цих людей, які зараз віддають там на війну своїх дітей. Але я сказав мамі, ні, я хочу в морфлот, я був дуже великий герой, я тільки в морфлот або в десант. Це тільки ці війська, куди я хотів йти, я був дуже великий герой в цей час. Ви знаєте, і мене забрали в армію, я попав в учебку. Я попав в учебку, це місто Бердичів. І в першу роту командирів танків, куди тільки набирали українців, білорусів, з Прибалтики, мені здається, росіян з Прибалтики, туди не брали людей азіатської національності, вони були механіки, водителі. Але командиром танка тільки могли бути ці люди. І ви знаєте, буквально через тиждень чи через два, це все геройство, цей всій пил, як кажуть, він спав. І я знову почав звертатися до мого Господа. Там, будучи в цій армії, де нам буквально давали спати по годині чи по дві, я тільки думав, як би поспати, ви знаєте. І одного разу політичний керівник, як казали, політрук, цей, що займався по політичній частині, був буквально на пару років старший від нас, 4 роки, можливо, йому було 22, після училися, лейтенант, він мене закликав. І він каже: Жуковська, як ти взагалі сюди попав, в першу роту командирів танків? Ти ж не комсомолець, як ти сюди взагалі попав? І в моєму ділі за мною завжди йшло ще з воєнкувати, місцевого воєнкомату. Було написано: «Состоїт в вірі християн, івангельських християн-баптістів». Він каже: «Як ти взагалі сюди попав?» Каже: «Тут не можуть бути не комсомольці. І чи ти будеш вступати в комсомол?» Ви знаєте, і тоді моя віра чуть не похитнулася. Я не знав, я казав: «Ну я не знаю, я подумаю». Але Бог вийшов мені на зустріч. І буквально через пару днів ми ще присяги не приймали. Мене просто переоділи в цю знову гражданку, як ми казали, в гражданську форму, дали в руки сухпай. Можна багато про це говорити. Дали один чобіт з каблуком, другий без каблука. Вже підстригли налисо, якусь шапку дали, мороз 15-20 градусів, сухпай в руки, і знову десь, як казали нас, десь знову відправляють. Це дуже велика військова частина, там є свій пересильний пункт, і нас відправляють. Я думав, в Афганістан, скорше всього, спочатку в Узбекистан, пізніше в Афганістан. Але у Бога був інший план. Ви знаєте, я згадав тоді, півроку до цього мені снився сон, дуже чіткий і конкретний сон, що я в воєнній формі іду через поле, ми жили на краю міста Львова, хто знає, Сокільники. І мені снився сон, що я йду зі сторони наукової, я йду через поле. Я не розумів, до чого цей сон, коли він мені тоді снився. Але тоді я зрозумів. Я пізніше його тільки зрозумів. Коли нас через цілу ніч вели через весь Бердичів на поїзд, і я тільки думав, як би поспати. Мене більше нічого не цікавило. І я проснувся з долбунів. Я щось думаю, щось знайоме. Але я знову ліг спати. Нас там посадили в залі. Ви знаєте, як зеків. З'єгнали всередину. Хто в чому був. Стара форма, як йшли в армію, ми це знаємося. Через декілька годин нас знову погрузили, і нас привезли у Львів. Знову привезли в це місто, звідки я був родом. Ви знаєте, я дякував Богу і мову,
Мої подяці не було слів. Ми знову йшли, цілу ніч ми йшли з залізодорожного вокзалу на вулицю Боженка в цей артполк, де знову нас мали розпреділяти, і мене забрали в Яворів, це 50-60 кілометрів від Львова. Там я служив півроку, а пізніше Господу так було угодно, що я знову служив, і виповнився цей сон. Я служив на танковому заводі, я служив буквально 2 кілометри від хати, і так півтора року я служив. І сповнився цей сон, і я ходив кожну суботу, неділю, я ходив отак через це поле, тільки трошки в іншому напрямку. Я ходив так додому. Ви знаєте, коли я був цього півроку там в Яворові, я сам по спеціальності кравець, і мене забрали на склад, і мені, в мене добра була там служба. І я мав цей час, це був такий підвальний приміщення, там було декілька складів. Я там, там була швейна машинка, я там робив те, що мені було наказано. І кожен день я сповнявся Духом Святим. Я молився до мого Господа, я дякував йому. І були знову відновлені ці відносини з Богом. Дорогий брат, дорога сестра, я буду закінчувати, тому що час підійшов, можна би було ще багато розказувати. Я думаю, кожен з нас, він має такі, може сказати, такі свідоцтва. Ще одне тільки коротко скажу. Було, як мінімум, три рази. Три рази було, що коли Господь просто смерть загладувала мої вічі. Одного разу, коли вже я був пізніше дорослий, коли ми одного разу їхали з Білорусі, і ми заїхали просто, вже був вечір, ми поставляли, це був вже, я займався вже бізнесом, ми поставляли хімікати в Словакію, я вже жив в Словакії. І одного разу ми заїхали, щоб перекусити, перша година ночі, недалеко від Бресту, така недалека поляна, і ми заїхали, щоб перекусити. Я був, можна сказати, з такою групою підтримки чи охраною, я був за рулем, нас було ще троє чоловік, ми були на Мерседесі, і ми зайшли туди перекусити. Бо було пізно, ми були голодні, проїхали границю, ми супроводжували машину, яка везла ці хімікати. І коли ми приїхали, не було ні однієї машини, але буквально за 5 хвилин я зайшов і сказав, що ми хочемо поїсти. Це було дуже дешево, це були 90-ті роки. Знає хто, можливо, що ці роки були дуже важкі, дуже непевні було. Просто тебе могли викинути з машини, в кращому випадку. І буквально за 5 хвилин з'їхало 7-8 машин. І ми розуміли, що хтось дав наводку, і приїхали за нами. 8 машин, десь 20 чоловік, в руки за пазухою, вони були озброєні, я думаю. І один, і я витягнув 100 доларів, у мене було десь біля 1000 доларів, ми завжди мали з собою налічні гроші, це були великі гроші на цей час. Я витягнув 100 доларів, я зайшов спочатку до це кафе і кажу, ми хочемо поїсти. Він каже, ну я не маю здачі доларами, я тільки маю, там були тоді бобри, зайчики були, така валюта була білоруська. І пішла ця наводка і приїхали за нами. Нас окружили. Але я не зрозумів тоді. Бог просто забрав в мене страх. І забрав цих друзів, які були зі мною. І заходить один чоловік такий розписаний, розмальований, весь в наколках, який, можливо, не один рік відсидів вже в тюрмі. І я до нього ще так показую ці 100 доларів, кажу, що ти не буде розміняти. Він каже, давай сюди. Але я кажу, я не бачу розміну, я запхав ці гроші. І він перелякався, він не чекав такого. І я пішов назад в свою машину. І нас обступили, він сів за руль цієї машини, цей чоловік в наколках. Напевне, він був главар банди. І ми не зрозуміли, що робиться. Ми нічого не зрозуміли. Бог просто забрав страх. І підходить, і так декілька хвилин. Підходить один чоловік і питається з них, цієї компанії, говорить, звідки, откуда ви, ребята? Ми кажемо, ми зі Львова, звідки ви їдете? І він каже, йди сюди в сторону, до мене кличе. І каже, зараз я заберу його за руля. Каже, а ви сідайте і просто тихенько їдьте звідси. Я зараз відвліку їх, а ви їдьте. І ми сіли за руль і тихенько виїхали. І тільки після цього, як проїхавши декілька кілометрів, я зрозумів, що сталося, що могло статися. Моя нога, вона тряслася, я не міг, бо я їхав за рулем, я не міг тримати ногу на педалі газ. Вона дуже сильно тряслася. І ми вже не хотіли їсти, і сон пропав, і ми до самого Львова вже їхали. І я перше, коли я прийду на небо, я запитаю, Господь, чи ти сам був там, чи ти послав свого ангела? Ти любящий, добрий Бог, це просто один з таких прикладів, коли Господь, він виходить на зустріч, тому що він хоче мати з тобою ці відносини, дорогий брат, дорога сестра. Не нехтуй тим покликом, який сьогодні лунає до тебе. Переглянь ці відносини.
я зачитаю, буду закінчувати. Я вибачаюся, я вже і так трошки затягну. Я зачитаю це місце, яке є записане в об'явленні святого Івана Богослова. І я буду закінчувати цим місцем. Я хочу, щоб воно залишилось в пам'яті твоїй, дорогий брат, дорога сестра. І я прошу тебе, і Дух Святий сьогодні нагадує. Я вірю, це слово комусь потрібно було сьогодні. Я це знаю. І Дух Святий, він говорить через апостола свого Івана Богослова. Це є 3 розділ, 20 вірш. «Ось стою я під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною».